Hey there! Сьогодні з вами поговоримо про таку важливу і дуже-дуже цікаву тему, яка була популярна минулого року, популярна цього року. Ну і, звісно, що ж покращимо вашу англійську. І ми поговоримо сьогодні про nepotism. Почнемо з того, що треба розібратися, що таке nepotism, а потім вже про це говорити. Тому ми звернемося до Cambridge Dictionary. До речі, всім рекомендую користуватися саме такими словниками, як Cambridge, Oxford, Longman, Macmillan і так далі. Так от, Cambridge Dictionary каже, що nepotism is the act of using your power or influence to get good jobs or unfair advantages for members of your own family. В Україні ми називаємо це кумівством. І також може бути непотизм, так? Немає ніяких проблем із цим. І для того, щоб рухатися далі, нам, звісно, потрібен ще один термін, а саме Nepo Baby. І знову ж таки словник каже нам, що it is a child of a famous actor or celebrity who got famous due to nepotism. Тобто це дитина відомої особистості, яка стала відомою завдяки своїм відомим родичам чи батькам. І непо тут скорочення від nepotism. Тепер, коли ми розібралися з поняттями, можемо рухатися далі, де трохи попліткуємо і, звісно, що ж поговоримо про все в контексті англійської. Така хвиля обговорень почалася в лютому минулого року. Ми були трошки зайняті іншим, але люди за кордоном обговорювали саме непотизм. І все це почалося після нового сезону «Ейфорії», де дівчинка зробила твіт про каст серіалу. Зараз ми його прочитаємо. Ось тут. When I just found out that the actress that plays Lexi is a nepotism baby. OMG, her mom is Leslie Mann and her dad is a movie director. LOL. Тут ми можемо запам'ятати таке дієслово, як find out, так, з'ясовувати. Ну і для тих, хто ще не в курсі, що LOL – це скорочення від laughing out loud, тобто, що вам дуже смішно. І після того всього вияснилося, що і шоуранер серіалу «Ейфорія» також є Nepo Baby. Це, до речі, Сем Левісон його звати. Ну і потім почалися тіктоки, інші твіти, і почали писати статті, де якраз розкривали оцих Nepo Babies. Зараз ми подивимося з вами один з тіктоків. We're not playing Nepo Babies. I'm going to show you a person. Tell me who their famous parent is. Who's this Nepo Baby? What does it ring in your head? Denzel Washington. It is Denzel Washington. Who's the Nepo Baby? Maya Hawke. Tony Hawk. No, but a good guess. And the answer is Uma Thurman. I wouldn't have gotten that. And you know who they are? A bit above my time. I've heard of them in like songs, like from Fall or yeah. Yes. І давайте обговоримо кілька виразів з цього тіктоку. Перше – це ring in one's head. Так, пам'ятати, нагадувати. Так, ring in, head in one's head. Так, там можна вставити my, your і так далі. Guess – це здогадка, припущення, ну і ще назва бренду. І above time – це поза часом. Дівчинка сказала it's a little bit above my time. Так, це трошки поза моїм часом. Запам'ятовуємо ці вирази. Наступне. Після цього Лілі Ровстеп, нагадаю, що це дочка Джонні Деппа та Ванеси Параді, дала інтерв'ю для Elle, де вона сказала, що it's weird to me to reduce somebody to the idea that they are only there because it's a generational thing. And she also called it sexist. Так, звернімо увагу на фразу it's weird to me. Так, ми не кажемо it's weird for me, хоч і for означає для, але в цій фразі ми використовуємо it's weird to. І слово reduce. To reduce – це зменшувати, применшувати. Також вона сказала, що if somebody's mom or dad is a doctor and then the kid becomes a doctor, you are not going to be like, wow.
You are only a doctor because your parent is a doctor. It's like, no, I went to medical school and trained, she said. Тут ми не будемо якихось виразів розглядати, ми подивимося на формування присвійного відмінка, його пригадаємо. Отож, у нас є іменник або займенник, і щоб зробити присвійний відмінок, ми просто додаємо апостроф та «с», якщо саме слово не закінчується на «с». Якщо ж у нас є випадок, коли слово закінчується на «с», тоді ми просто ставимо апостроф на письмі, і все, у нас готовий цей присвійний відмінок. І вживаємо ми його тоді, коли нам треба сказати, що щось комусь належить. Ну і, звісно, це інтерв'ю спровокувало таку критику в соціальних мережах від інших моделей, які не є Nepo Babies, так, і які собі самі пробували шлях до успіху. І італійська модель Вікторія Череці запостила ось таку сторіс, і давайте розберемо її. Just want to share a thought here because I can. I bumped into an interview of so-called Nepo baby, or whatever you call it. Basically, privileged daughter, son, cousin, niece, nephew, whatever, of some kind of celebrity. And let me tell you something. Тут ми глянемо на фразу bump into, так, натрапити на щось. Також пропоную глянути, як вона скоротила на письмі фразу you all, так, це просто y, апостроф all. Дуже цікаво. І також варто звернути увагу на умову слова interview, так, тому що в американській англійській це T не вимовляється. Так само будемо говорити internet, так, не internet, а internet. Internet, interview. Рухаємося далі. Yes, I get the whole I'm here and I work hard for it, but I would really love to see if you would have lasted through the first 5 years of my career. Not only being rejected because I know you have an experience with it and you can tell me your sad little story about it. Even if at the end of the day you can still always go cry on your dad's couch in your villa in Malibu. But how about not being able to pay for your flight back home to your family? Waiting hours to do a fitting casting just to see a Nepo baby walk past you from the warm seat of her or his Mercedes, with her, his driver, and her, his friend, assistant, agent taking care of her health, mental health. You have no fucking idea how much you have to fight to make people respect you. Takes years. You just get it by free day one. Тут ми можемо звернути увагу на вимову бренду Mercedes, так? Це не Mercedes, а Mercedes. І на цьому поки все. Дякую вам, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся, буде багато корисного. І всіх люблю, всім цьому.